Нормандію, як ви оцінюєте те, що відбулося 9 грудня цього тижня? Позитивно, негативно для України? Для України. Скажімо так, для України казати точно зарано. А для президента Зеленського однозначно позитивно. Тобто він вийшов з Нормандії набагато сильнішим. Результат для мене був абсолютно очікуваним. Так, в мене були також певні такі побоювання, що може ситуація розвинутися інакше. Так, були і ризики того, що там президент Росії Путін, він займе іншу позицію. Але відбулося досить очікувано насправді. І навіть при цьому я вважаю, що президент Зеленський непогано, дуже непогано скористувався цією можливістю, і він став однозначно публічно сильнішим. Він непогано виглядав на прес-конференції, він там чітко формулював меседжі і вимоги, але треба дивитися, що буде далі. Я розумію, що далі буде складно. Тобто я не поділяю позицію того, що ми зараз надломили ситуацію, зараз буде покращення. Насправді, щось в мене таке відчуття, що це не так. І це не тільки інтуїція.